ми чули, що відкривається новий епіцентр, і чули про те, що першим 100 відвідувачам гарантовано дарунки. От, і тому ми з раннього утра йдемо на Поустовського 14 за дарунками. Добре, тоді ми вам вручаємо подарункову карту від епіцентру, яку ви можете витратити на відкритті 3-го епіцентру в Одесі 16-17 червня. Дякую.